Я сьогодні разом з вами хотів би звернутися до Божого Слова, прочитати деякі вірші і пороздумувати над однією з тем коротенько. Звернемося до книги буття, третій розділ і сьомого вірша. І розкрилися очі в обох з них, і пізнали, що нагі вони, і зшили вони фігові листя, і зробили опаски собі. І почули вони голос Господа Бога, що по раю ходив, як повіяв денний холодок, і сховався Адам і жінка його від Господа Бога серед дерев раю. І закликав Господь Бог до Адама, і до нього сказав: Де ти? А той відповів Почув я твій голос у раю і злякався, бо нагий я, і сховався. Слава Богу! Чи не слава Богу? Нам колись звертав пастор на увагу щоб ми, на, на, на те, щоб ми слідкували, як ми кажемо слава Богу, у церкві. Але ця історія вона нам показує початок того, як людство воно втратило общіння із Господом. І, звертаючись і дивлячись на перших людей Адама і Єву, ми бачимо. Щось важливе, що вони втратили, тоді, знаходячись в раю, і з'ївши е, той плід, який Господь Бог наказав їм не чіпати. І перше, що в них відбулося, це розкрилися очі в них. Ну, їм і так Змій казав жінці, що у вас розкриються очі, і розкрилися в них очі. Але друге, що ж сталося, і пізнали, що нагі вони. Вони побачили перші люди, що в них щось не вистачає, вони щось втратили. Щось відбулося в них. Можливо, вони, вони і такі й були, правда? Вони були нагі, але вони не бачили того. Але разом з тим, вони в той момент, я так думаю, що вони щось втратили є. Тому що, коли прийшов Господь Бог. Адам він спілкувався із Господом, я так думаю, ми читаючи, розуміючи Боже слово, ми знаємо, що Адам мав общіння із Господом. І коли Господь Бог прийшов, шукав Адама, Адам, де ти? Адам сховався, і Господь Бог йому задає запитання: Адам, чого ж ти сховався? Що сталося? Адам каже: я соромлюся, я нагий, я не можу таким стояти перед тобою. І це щось, що, втратив, що втратили перші люди, воно потрібне було для людей. Без цього людина вона не могла стояти перед Господом. Не міг Адам, не могла Єва вона стояти перед Господом без того, що вони втратили. Між Богом і людиною стала прірва, і людина. Я думаю, почала шукати це. І Господь Бог вже там, виганяючи із раю перших людей, Він дав для них надію. І він перше, що зробив, пам'ятаєте, коли Бог сказав Адаму, що буде для нього, що для Єви буде. І він, 21-й вірш, говорить так, і зробив Господь Бог Адамові та жінці його одежу шкіряну і задягнув їх. Тобто. Для того, щоб задягнути перших людей, вже потрібна була смерть тієї тварини. Тому що Адам і Єва вони шили собі фі... з листя одежу, а Господь Бог дав їм одежу шкіряну, і потім їх вигнав із раю. І, брати і сестри, я хочу прочитати ще один вірш із останньої книги Біблії. Це книги об'явлення. 19 розділ. І восьмий вірш. І їй дано було задягнутися в чистий і світлий вісон, бо вісон то праведність святих. Це говориться про наречену Агнця, про церкву святих вибраних, яка буде там з Господом в небесах. І дано було їй одежу. Вісон, чистий і світлий, вісон то є праведність святих. І без цієї одежі. Не можна предстояти перед Господом. Господь Бог, звісно, Він хоче, щоб людина приходила до нього. І ми знаємо, що Бог хоче прийняти людину таку, як вона є. Бог кличе кожного грішника. І Бог дуже любить, коли грішник приходить до нього. Він Приходить до нього такий, як Він є, відкриваючи своє серце, такий, як він є, і своїми гріхами. Його, коли людина визнає свої гріхи, свою гріховність, свою неспроможність справитися з цим, Господь Бог виходить на зустріч йому. Але, брати і сестри, сьогодні про інше хотілося б сказати: це наше з вами предстояння чи стояння, чи коли ми приходимо перед лицем Боже, які ми є, які, з чим ми приходимо перед лице Боже. І пам'ятаючи про те, як Господь започаткував служіння в Ізраїлі, служіння священників, ми можемо згадати, що Бог дав спеціальну одежу для священників. Священник не міг в тій одежі, в якій він ходив кожного дня, він не міг пристояти перед Богом. Для нього треба була спеціальна одежа. І Господь Бог детально сказав, яка має бути ця одежа. Він детально розписав, що повинен задягатися священник для того, щоб предстояти перед Господом. І ця одежа була дана священнику написано для слави і для краси, для того, щоб він стояв перед лицем Господом, перед лицем Божим. І без цієї одежі він не міг бути в присутності Божій. І тому, брати і сестри, для нас і з вами, Господь Бог також дав свою одежу. Ця одежа є його праведність, Його святість. І, брати і сестри, ми без цієї одежі не можемо пристояти перед лицем Божим. Ми не можемо бути впевненими, що Господь Бог буде слухати нас, коли ми будемо звертатися до нього в наших молитвах, з нашими проханнями. Нам потрібна ця одежа. І читаючи Боже Писання, ще ми звернемося знову ж до Книги Об'явлення і згадаємо... Як апостол Іван він бачив в видінні тих людей, які померли за Боже Слово, і вони там були перед душі їх перед жертівником. І так написано є шостий розділ і з 11 вірша. І кожному з них дано білу одежу, і сказано їм іще трохи спочити, аж поки доповнять число їхні співслуги, і брати їхні, що будуть побиті, як і вони. Тобто тим людям була дана біла одежа, спеціальна одежа, яка давала їм можливість знаходитися перед Богом. І також сьомий розділ це написано про бідарів, які також були перед Божим престолом. Це з 9-го вірша, сьомий розділ книги об'явлення Івана Богослова. «Потому я глянув, і ось натовп великий. Що його зрахувати не може ніхто з усякого роду і племен, і народів, і язиків стояв перед престолом і перед Агнцем, зодягнені в білу одежу, а в їхніх руках було пальмове віття. Тобто ці люди вони стояли перед Божим престолом і вони були зодягнені в білу одежу, тобто одежу чисту, одежу незаплямовану, яка виражала їхнє внутрішнє становище і те, що вони. Тільки в цій одежі могли стояти перед Божим престолом. І я також цей відривок, пропускаючи, читаю нижче з 13 го вірша, і відповів один із старців до мене і сказав: Оці, що задягнені в білу одежу, хто вони? І звідкіля поприходили? І сказав я йому: Мій пане, ти знаєш? Він же мені відказав, це ті, що прийшли від Великого Горя. І випрали одіж свою та вибілили її в крові агнця. Тому вони перед Божим престолом і в храмі Його день і ніч йому служать. Слава Богу. Це якраз ця одежа була їм дана не просто так. Ця одежа їм була дана через смерть Агнця Божого. Написано, це ті, що вибілили її в крові Агнця. І, брати і сестри, от, і давайте собі уявимо, як, як це можна було зробити. Тому що ми, якщо уявимо служіння в старому завіті, священники, які пристояли перед Божим лицем в кінії в храмі, вони приносили жертви і вмирали ці тварини, і вони постійно стикалися із кровопролиттям. Вони мусили тією кров'ю кропити, вони ту кров виливали, вони ту кров носили. І я. Так думаю, що їхня одежа була постійно заплямована в цій крові. Вона з позиції нашої такої людської, вона не була білою і чистою. Але та одежа вона вказувала на достойну жертву Агенця Божого Ісуса Христа. І ми знаємо, що. Тепер наша одежа, наша праведність, вона є від Агнця Божого, вона від Ісуса Христа. Ми не можемо пристояти перед Богом із своїми ділами і своєю праведністю, тому що вона не буде прийнята Господом. Але праведність, яка від Ісуса Христа, це те, з чим ми можемо стояти перед Божим лицем, перед Престолом Божим. І Господь Бог Він кожному із нас хоче дати цю одежу. Ми не можемо її купити, не можемо її якби, взяти самі, але Він дарує нам цю одежу, і ми повинні зодягати її. І ще також із книги об'явлення, третій розділ, п'ятий вірш. Переможець зодягнеться в білу одежу, а ймення його я не змию із книги життя, і ймення його визнаю перед отцем своїм. І перед його ангелами. Слава Богу. Для того, щоб нам не втратити цю білу одежу, яку нам Господь Бог дарує, коли ми приходимо до нього, коли ми визнаємо свої гріхи, ми каємося, ми визнаємо Голговську жертву Ісуса Христа, нам треба зберегти цю одежу. І для того, щоб її зберегти, нам потрібно прикласти зусилля. І як нам вранці нагадувалося, що ми своєї сторони повинні прикладати бодай невеликі зусилля для того, щоб відкрити Божу благодать, Господь Бог він зробить своєї сторони, як брат Олексій говорив, потрібно нажати, напевне, невелику, можливо, кнопку якусь, можливо, ну, якесь невелике зусилля прикласти, а Господь Бог зробить набагато більше. А для того, брати і сестри, щоб нам. Берегти цю одежу і для того, щоб нам мати її, щоб зодягатися, нам треба прикласти зусилля. Написано, що переможець зодягнеться в білу одежу. Для того, щоб нам зодягатися в цю білу одежу, нам треба бути переможцями. І Господь Бог благословить кожного із нас. І тому, брати і сестри, нехай це, це слово, воно буде для нашого підбадьорення і для нашого, щоб ми нагадали, що одного разу через Ісуса Христа. Ми отримали білу одежу. Нам треба її берегти, брати і сестри, не заплямувати її. Тому що, приходячи навіть до церкви, ми можемо задягнути гарну одежу, ми можемо кроватку задягнути, ми можемо косинкою покритися. Але якщо ми... Не будемо мати білої одежі, яку дав нам Ісус Христос. Ми з цією праведністю чи самоправедністю ми не зможемо пристояти перед Богом. Ми можемо стояти перед людьми, ми можемо стати на коліна в церкві, але як наше общіння з Богом, як ми пристоїмо перед Богом? Задамо собі це питання, брати і сестри, і нехай Господь Бог нас благословить всіх, щоб ми берегли свою одежу, і щоб наша одежа завжди була білою перед Богом.